Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. У Тернополі 6 автобусів курсуватимуть за новим маршрутом номер 35 з вулиці Вениченка до Подолян. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому Тернопільської міської ради, повідомив міський голова Сергій Надал. Для цього маршруту закупили 6 низькопідлогових автобусів марки МАН. Їх вартість з розмитненням 5 мільйонів 400 тисяч гривень, повідомив директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх. Як презентували автобуси, бачив Богдан Боденчук. Випробовує автобус начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Чоловік каже, що цей автобус має 31 місце та 42 людей можуть їхати стоячи. Це для міста дуже прекрасний автобус, тому що він є коробка-автомат, небатовщий для водія. От він не відлікається під час їзди. Ну, вони екологічно чистіше, тому що це газ, а не десь паливо, не бензинове. І вони низькополі, вони спеціально відкриті, щоб можна під'їхати в інвалід. Значить, є місця спеціальні, які виведені для, наприклад, навіть для дітей з коляскою. Є набагато зручніше автобуси, чим ті маршрутки, що на зараз знаходиться в даний момент. Ці 6 автобусів 2007-2009 років випуску. Вони їздили в австрійському місті Відень, повідомив директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх. Перед тим, як автобуси заходять на територію України, є відповідні процедури. Тобто це проведення експертизи на наявність Євро-5, це є процедура експертної вартісної оцінки цього автобуса, митні процедури. Крім того, для того, щоб ми, згідно законодавства, мали право поставити цей автобус на проходження, на перевозку пасажирів, ці автобуси повинні пройти нашими фахівцями перевірку ТО-2. Є такий вид ремонтів, де провіряється повністю вся гальмівна система, рульове управління, керування дверима, тому що це є автобус, і керування безпосередньо функціями двигуна. За словами міського голови Сергія Надала, сьогодні на засіданні виконкому Тернопільської міської ради прийняли рішення про створення нового маршруту номер 35, яким їздитимуть ці автобуси. На запитання, яка вартість 6 автобусів, відповів так. Кожен автобус коштує від 900 тисяч до 1 мільйона гривень. Прийнято відповідне рішення сьогодні виконавчим комітетом про створення двох маршрутів нових. Перший, 36-й маршрут буде змінений, він буде курсувати через мікрорайон Канада, де можливість забрати тих людей, які проживають на цьому районі, і далі буде йти на Злуки. А також створено новий 35-й маршрут, який з'єднає і Дружбу, і Центр, і Східний масив, і Сонячний масив. І всі, тобто практично всі школярі, всі студенти, хто доїжджає, буде мати можливість приїжджати там безкоштовно. У жовтні «Тернопіль Електротранс» має отримати ще 3 автобуси, повідомив Сергій Надал. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ці 6 автобусів почнуть перевозити тернополян в кінці жовтня. Наразі містом їздить 18 автобусів, повідомив директор комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрій Мастюх. Їх закупили для створення єдиної комунальної транспортної програми, яку прийняли в листопаді 2018-го. Сьогодні о 10:00 розпочнеться другий день відкритого всеукраїнського турніру з вільної боротьби серед чоловіків «Тернове поле». Він відбувається в спортзалі під університету. Участь візьмуть понад 40 спортсменів, повідомив головний суддя змагань Сергій Цимбал. Присвятили змагання пам'яті заслуженого тренера України з вільної боротьби Віталія Назарчука. Вчора участь у турнірі взяли понад 120 спортсменів з 16 областей України. Зокрема, 15 борців з Тернопільщини. На змаганнях побувала Анастасія Чечко. У пів на 12-ту годину у спортзалі Тернопільського педагогічного університету відбулося відкриття змагань. Сьогодні участь у турнірі беруть 80 спортсменів. Вони змагаються у 6 вагових категоріях. Це категорія 65 кілограмів. Борються Микита Карманов з Бахмута Донецької області і Володимир Рибін зі Львова. Поєдинок складається з 2 періодів по 3 хвилини, між ними 30-секундна перерва. У цьому поєдинку переміг львів'янин. 19-річний Володимир Рибін каже, вільною боротьбою займається більше 10 років. Сім'я дуже була така борцівська, що і дід, і тато боровся, то в мене, можна сказати, і вибору не було щось вибирати, але в дитячому віці самому сподобалось і вже так і пішло. Поєдинок його тренер Сергій Слюсаренко прокоментував так. Володимир гарно побудував поєдинок, тактично правильно, не давав, в принципі, шансу супернику. В принципі, результат закономірний. Тренер Микити Карманова із Бахмута Андрій Єфремов розповів причину поразки підопічного.
Є причини, звичайно. Скоріше за все, напевно, психологічно невпевнений. Тому що він ще молодий. Саш молодший на рік. А рік – це різниця в будь-якому випадку. Ми руки не опустимо, будемо працювати далі. На сусідньому килимі змагаються учасники вагової категорії 70 кілограмів. Це поєдинок борців з Черкас і Хмельницького. У ньому перемогу здобув хмельничанин В'ячеслав Полипчук. Потрібно ще багато над чим працювати, але в цілому переміг не переміг, що ти ще скажеш. Не можна недооцінювати всіх суперників. Ми привезли сьогодні, їх бореться п'ятеро, і завтра буде боротися ще четверо. Суперники досить непогані, сильні, є майстри спорту, є кандидати, так що килим покаже. А це вагова категорія 57 кілограмів. Борються спортсмени з Тернопільщини, Юрій Вовк зі Збаража і Олег Щур з Борщова. Перемагає у поєдинку збаражчанин. Він переміг з рахунком 10-0, також положив суперника на лопатки. Звичайно, я кожною перемогою своїх учнів задоволений. Програв 10-0. Навіть не знаю, готувався, скільки часу до цього турніру і тут. Трохи розстроєний. Я думав, що мої атаки будуть зовсім по-іншому проходити. Не підготував вчасно, і тому програв. За словами головного судді змагань Сергія Цимбала, такий турнір в Тернополі організовують щороку. Цей – 23-й. Таких змагань на Україні дуже мало. Три – це в Харкові, в Одесі і в Тернополі. Перше місце на цих змаганнях дозволяє українцям присвоїти звання майстра спорту України. Відкритий турнір з вільної боротьби в Тернополі триватиме 2 дні. Завтра спортсмени змагатимуться у 4 вагових категоріях. Це 86 кілограмів, 92, 97 і категорія до 125 кілограмів. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віталій Назарчук, якому присвятили турнір, був заслуженим тренером України, суддею міжнародної категорії. Майстром спорту з греко-римської боротьби. З 1972 року працював тренером. Помер 14 березня 2017 у віці 62 років, повідомив Сергій Цимбал. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.